постові ректора Володимира Олександровича Онищенка за те, що ми маємо змогу приймати такі гостей світового рівня, як то кажуть, і можемо проводити такі івенти. Він передавав нам всім вітання, переказував, що ми всі сильні, ми єдині, і ми такі згуртовані, ми є одне ціле, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! До нас завітали наші друзі. Вони є переселенцями з Луганська та Донецька. Народні депутати України. Це Максим Ткаченко та Сергій Козин. Давайте ми їх привітаємо. Вони також є засновниками громадської організації ВПО України. І їздять з такою дуже відповідальною місією підтримувати всіх внутрішньо переміщених осіб, наших українців. Слава Україні! Привіт, друзі, привіт! Нас називають групу «Зображення». Ми їздимо країною і світом для того, щоб зустрічатися з людьми, проводити концерти, робити свою справу, підтримку Збройним силам України. Дякувати керівництву університету за те, що от вони придумали таку історію для вас, так? І ну, для нас в тому числі. Ми з вами маємо можливість зустрітися. Тежка від нас, долиною під небо втрачено час. Та певно вже не треба множить на два. Безсоння серед ночі твої слова. Найбільша цінність – воля, але найважливішим, мені здається, в нашому житті є власне ми з вами, українці. Ми цією піснею разом з вами хочеться відправити якийсь великий меседж у Всесвіт, про те, щоб якомога більша кількість українців, хлопців, дівчат поверталися додому живими і здоровими. Звісно, з нашою українською перемогою. Повернись живих, будь ласка. Справжні бандерівці цього достатньо.
до вас обов'язково ще приїдемо. Будьте здорові, слава Україні!